Я вас вітаю, мої хороші. Якщо у нас recording in progress, все у нас окей. Зараз ми будемо розглядати наступну тему кожного дня. Одна тема. Ви йдете, як ми з вами домовлялися, в своєму темпі. І ми починаємо тему ось таку. Ага, дивіться. Двадцяточка, тут у нас є сторінка, не бачу, яка 48. Нуа мітдія, лише з тобою, ні онедіх, ніколи без тебе. Персональний прономен в акузативі і в дативі. Хто? Ось табличка. Номінатив. Хто? Ой, я, ти, він, вона, воно, вони. Бачите, я вам розписала. Ага. Люблю кого? Акузатів. Теж розписаний ось повністю. Люблю мене, тебе, його, її, його чоловічий середній рід. Даю кому, теж розписано, типу калякала. Мені, тобі, йому і таке інше. Ось у нас два акузатіва. Die Frau любить кого? Den Mann акузатів. Вона любить його. Чоловік любить жінку. Він любить її. Датів кому? Жінка йде з чоловіком. Бачите, після «мід» ми так не перекладаємо його йому, да? З ким? З «гет мід ім» з ним. І чоловік йде з жінкою, він йде з нею. Справа номер один. Особистісні займенники в акузативі. Ну, що підходить? Макс, ду ді ної колеги. Чи подобається тобі нова колега? Баришня, вона. Ефка. Так, вона. Я подобаю її. Лібс Дуденман, любиш ти чоловіка? Ні, я подобаю його. Не, він мені не подобається. Есен зі ді спагетті? Їсте ви спагетті? Так, я візьму їх. Лібс Домік, любиш ти мене? Ну, а як же? На я? Іхмак? Діх. Ти подобаєшся? Мені подобаю тебе. Кавс дудас ауто? Чи купуєш ти машину? Nein, ich nehme es nicht. Ні, я її, його тут, да, її машину не візьму. Mögt ihr uns? Подобаєте ви нас? І wir lieben euch. Ми любимо вас. Те саме ось в тексті. In 4 Monaten bekommen wir noch ein baby. Через 4, ой, через 4 місяці ми bekommen, отримуємо дитину. У нас народиться дитя. Es ist ein Mädchen. Це дівчинка. Wir lieben es. Ми любимо її. Уже. Jetzt schon. Зараз уже. На жаль, є вже наше житло занадто маленьким, але ми любимо unsere Wohnung, це вона, її житло дуже. І ми потребуємо також одне велике авто, авто середнього роду, бачите? Мій чоловік хоче його авто задоволенням уже зараз купити. Я знаю його, я його знаю. А тепер те саме в дативі. Der Vater, тато, купує діткам морозиво. Kauft ihnen auch Schokolade. Він купує їм також і шоколад. Хто? Der Kellner, офіціант, приносить дамі чай. Einen Tee. Він приносить їй також штучку торта. Я замовляю тобі і собі піцу, і я замовляю нам дві коли. Чоловік дарує своїй подрузі квіти, він дарує їй також einen Ring, кольцо, каблучку. Bezahlt dir deine Schwester die Cola. Він замовляє тобі і твоїй сестрі колу. Und bezahlt euch das Essen. І він замовляє вам їжу. Der Lehrer gibt den Studenten Hausaufgaben. Вчитель дає студентам домашнє завдання. Він дає їм також тест. Ось така ситуація. Очистити все. Так, це все в Телеграмі. Є непокалякане. Скасувати. Як звідси вийти? Тому що нам кіцька прийшла. Кіцька, ти прийшла? Так, як вийти? Дивіться. Відхилити? Ні. О, нарешті. Так, прекрасно. Тепер ми заходимо сюди. А тут не видно нічого. Зараз буде конструкція as geht, for me some good. Це ведеться комусь добре. Приклад.
Віґіте з іне. Ну, що це таке? Що це таке? Віґіте з іне. Як тобі ведеться? Віґіте з іне. Як вам ведеться? Це йде мені. Добре. Віґіте з іне фата. Як йде це вашому татові? Це йде йому. As geht ihm, good. Бачите, as geht вживаєте, потім кому, потім як. As geht підставляєте сюди. As geht ihm, good. Wie geht es Ihrer Mutter? Як ведеться вашій мамі? As geht ihr, good. Wie geht es Ihren Eltern, вашим батькам? Es geht ihnen, їм, good. Кличка переспання. Wie geht es dir? Як ведеться тобі? Es geht mir, good. Wie geht es Ihnen und Ihrer Frau? Як йдеться вам і вашій дружині? Es geht uns, нам, gut. Бачите, яка конструкція? Давайте в діалозі тепер. Пане Балер, скажіть ви, будь ласка, панові Щуцу, я хочу з ним, даті, mit ihm sprechen, поговорити. І з вами, пане Балер, хочу я пізніше також поговорити. Пан Шульц, шеф, хоче з вами поговорити і зі мною пізніше, на жаль, теж. Можете ви, будь ласка, моїй дружині подзвонити і ви їй сказати, я прийду пізніше. Наші друзі хочуть сьогодні з нами в театр піти. Так, задоволенням зроблю я. Гензіст, ідете ви зараз до шефа, я мушу також пізніше. Також ще до нього. Оце дослівно так перекладається. Шеф визиває всіх на позитив якийсь. Дивимося ще одну конструкцію. Я нуа міт так. Нуа це тільки, а міт з так тільки з ким? З тобою. Ніколи ні, ніколи оне без тебе. Гейс ду міт мір інс театр? Ідеш ти зі мною в театр? Я нуа міт діх. Так, тільки з тобою, ніколи без тебе. Так, а я не поставила. Тут у нас акузатив і датів. Міт не міг, міт дія. Дивіться, датів плюс акузатив. Я нуа міт дія. Так, лише з тобою, ніколи без тебе. Це акузатив. Ну що, ще зробимо. Fahrst du mit deiner Freundin nach Paris? Їдеш ти з твоєю подружкою в Париж? Так, лише з нею, ніколи без неї. А як мені перейти? Як хочеш, так і переходиш. Не зараз. Я перейду зараз, відкрию на компі нашу телеграм-групу. Телеграм-група. Де ж ти, моя хороша? А ось вона є. Отут у мене ця табличка. Дивіться, спочатку у нас буде датів. Да, кицька? Буде датів, а потім у нас буде акузатів. Зі, це вона. Дивіться, акузатів. Бачите, я не можу перелиснути, тому дивіться в першу половинку. Так, mit ihr. Fahrst du mit deiner Freundin? Я nur mit ihr. Ні, оне зі. Ніколи без неї. Акузатів. Так, Фрондін є. Gehen Sie mit Ihren Kindern ins Schwimmbad. Це я все понаписувала акусицію, я так розумію. Ідете ви з вашими дітками в Schwimmbad? Я тільки з ними. Шукайте дітей. Вони, це зі з маленької букви. Інен. Так, з інен. Я, Noah mit Ihnen. Ніколи без них. Ні, оне зі. Я понаписувала акусицію, проще. Є третє, четверте. Гейс до міт мія у мене брода інс кіно. Брода це брат, це він. Так, тільки з ним. Я нуа міт ім. Ніколи без нього. Ні, оне ін. П'яте. Танц до міт дем медхен. Ес, це вона. Так, шукайте ес. Даті ви бачите ім. Я нуа міт ім. Ні, оне ес. Ніколи без неї. Далі. Gehst du mit deinem Freund spazieren? Deinem Freund – це твій друг, це він. Ось як тут. Я nur mit ihm, nie ohne ihn. Ihr fahren eure Freunde mit euch in Urlaub? Ваші друзі, вони. Десь у нас були вони.
Ось це мені здається, зараз побачимо. Шукайте вони. Так, іноді є. Я нуаміте іне, ні онезі. Ось так я покалякала. А ну давайте потренуємося. Дорогий Ульріке, я можу це ледве повірити. Я, або не перекладайся тут, мого чоловіка мрії зустріла. Він є таким милим. Я його вчора на одній вечірці познайомилась. Він мене побачив, і я його побачила, і вау, я цілу ніч з ним танцювала. Я подобаю його дуже сильно. Він є також дуже привабливим. Він подобається мені дуже. Він мене на хаузе додому забрав і мене на мене телефонному мене стосовно мого телефонного номеру запитав. Є він не солодким? Завтра зустрічаю я його знову. Я вірю, він любить. Ich liebe ihn. Я люблю його, і він любить мене. Я є такою щасливою. Подзвони мені, но. Далі твоя Джулі. Все, мої хороші. Нормальне, не помальоване, таке знаходиться у нас в Телеграмі. Іноді я напишу його під описом, ну, вже всі звикли, напевно, що це Мацуренко, ніжнє підчеркування Д. Завтра буде нова тема. Вчіть поки що цю. До зустрічі, мої хороші.